9 травня. Коротко про стан справ в місті за вихідні. Хочу перш за все всіх привітати з Днем перемоги над нацизмом, над фашизмом. Сподіваємося, що скоро у нас буде День перемоги і над расизмом. Як сказав наш президент, скоро у нас буде 2 дня перемоги, а в когось жодного. Ми сподіваємося, щиро віримо, що скоро настане наш День перемоги над расизмом. Ми в це віримо і сподіваємося, що Збройні Сили України максимально прикладуть до цього зусиль. Вони і так прикладають, молодці, ми їм щиро дякуємо традиційно. Коротко, сьогодні хочу сказати, що у нас поминальні дні на одному із складовищ. Хочу, знову ж таки, людей попросити про те, щоб менше відвідували, було менше скупчення людей. Вчора, позавчора, я був особисто, спостерігав на кладовищі, люди йдуть, люди прислухаються. Тому щиро дякую за те, що користуєтесь порадами. Ну і всі ви знаєте, в ці дні президент оголосив і вся наша держава, що в ці дні, зокрема сьогодні, ворог буде максимально вражати територію нашої країни, тому не ігноруйте повітряні тривоги. В разі повітряної тривоги, будь ласка, в укриття, зокрема в ці дні, сьогодні, завтра, будь ласка, давайте не будемо ігнорувати. Інше в місті все працює, ми займаємося благоустроєм, усуненням аварійної ямковості, деякі в нас є зміни, переміни, деякі не щось не вдається, тому що спостерігається і надалі паливна криза, зокрема в нашому регіоні палива сьогодні майже не можна ніде взяти, тому ми в екстремальних умовах сьогодні працюємо в режимі економії, економимо паливно-мастильні матеріали максимально і сподіваємося, що скоро ця криза мине. Автобуси сьогодні, так як ми і зазначали, поїхали по графіку, і номер 4, і номер 40, і номер 48, і всі інші автобуси у нас сьогодні по місту курсують і рухаються. Сподіваюся, що паливна криза мине, і ми надалі будемо продовжувати і тільки вдосконалювати рух, зокрема, громадського транспорту по місту. В іншому, все у нас добре. Традиційно хочу подякувати Збройним силам України, хочу подякувати всім смілянам за те, що підтримують Збройні Сили України, хочу подякувати всім волонтерам. Все буде Україна і слава Україні!